Війна Росії проти України – це найбільш кривава війна на європейському континенті з часів Другої світової. З початку повномасштабного вторгнення зареєстровано вже понад 82 тисячі воєнних злочинів. Це майже 200 злочинів щодня. І це лише ті злочини, які ми маємо змогу задокументувати. Окупаційні війська катують та вбивають людей лише за те, що вони українці. У діях ворога ми вбачаємо всі ознаки геноциду, зазначені в Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду. Всього цього могло б не статися, якби не агресія, первинний міжнародний злочин. Україна розслідує воєнні злочини, злочин геноциду та злочин агресії. Проте українське правосуддя не має юрисдикції саме щодо тих, хто організував та спланював цю агресивну війну, так званої трійки. Президента країни-агресора, голови уряду та голови Міністерства закордонних справ. Ми не маємо права допустити їхньої безкарності. І найкращий шлях притягнути до відповідальності керманичів російського режиму – це створити спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України. Символічно, що ми говоримо про це сьогодні, у День Європи. День, що символізує мир та єдність. У цей день була ухвалена декларація Шумана, яка стала наріжним каменем європейської єдності. Вона починається зі слів. Мир у світі неможливо забезпечити без зусиль співмірних рівнів небезпеки, яка перед ним постає. Думаю, всі погодяться. Рівень небезпеки сьогодні є безпрецедентним. Це вимагає від усіх нас рішучих дій, як на полі бою, так і на фронті справедливості. Переконаний, мир в Україні, Європі та усьому вільному світі буде відновлено лише тоді, коли ми зупинимо та покараємо агресора.